Ліквідував російський спецназ або ж убили самі бойовики. Такі версії розстрілу ватажка бандформування «Призрак» Олексія Мозгового називають в Україні. Крім того, відповідальність за вбивство взяли на себе партизани полку «Тіні», які діють на окупованих територіях. Ось що сказав речник адміністрації президента з питань АТО. Варто зазначити, що ватажка бандформування «Призрак» вже давно був конфлікт з керівництвом так званої ЛНР. Це вже не перший раз, коли внаслідок переділу сфер впливу гинуть ватажки бойовиків, які воюють за так звану Новоросію. 1 січня цього року було вбито іншого лідера незаконно збройного формування під назвою «Призрак». Постійні конфлікти відбуваються також під час роззброєння банд так званих казаків. Відео з місця вбивства Мозгового оприлюднив російський телеканал Life News. На кадрах видно, що його джип весь прошитий кулями. Крім машини бойовика, під обстріл потрапили ще дві автівки з мирними людьми. Сталося це неподалік селища Михайлівка. У прес-центрі АТО повідомили, що машину Мозгового спочатку підірвали, а потім розстріляли з кулеметів. Ватажок бойовиків, двоє його охоронців та жінка загинули на місці.